Запах фарб, нав'язлива музика у кожному куточку мольберти. Дух мистецтва заполонив вестибюль приміщення облради. А біля полотен зосереджені з пензлями у руках молоді художники – учасники конкурсу «Срібний мольберт». Сьогодні їхнє завдання – здивувати журі своїми роботами на тему «Імпровізація». Це я буду використовувати трафарети і... Конкурс настільки розкриває тебе, настільки дозволяє тобі працювати з натхненням, настільки тобі дарує позитиву багато. І така організація, і такі завдання просто супер. На відміну від Андрія, який для свого твору обрав холодні кольори, Ангеліна Зужгорода вирішила обрати яскраві барви. Каже, закарпатській школі живопису притаманні світлі тони, тож вирішила бути їй відданою. Подобаються мені яскраві кольори, вони мене надихають. Хочу просто добре провести час і попрацювати в своє задоволення. Цьогоріч срібний мольберт вийшов на міжнародний рівень. Анастасія приїхала з невеличкого польського містечка Ополе. У своїй роботі дівчина планує відобразити два слова – усмішка та вихідний. А тим часом ділиться з журналістами враженнями від конкурсу. Мольберт – це дуже класна можливість поспілкуватися з різними людьми, з різних куточків України, з-за кордону приїхало. І взяти досвід, різний досвід різних шкіл. І тому це супер, супер круто. Емма Левацька – член Закарпатської національної спілки художників України. Каже, прийшла поглянути на роботи конкурсантів, вкотре переконалася – Україна – країна мистецтва. Водночас висловлює свою подяку організаторам конкурсу «Срібний мольберт». Адже художниця, як ніхто інший, знає, наскільки молодим митцям потрібна подібного роду підтримка. Я дуже вітаю цих учасників і велика вдячність організаторам, тому що це дуже потрібно, особливо для нас, для Закарпатської області. Це ж воно притягує людей. А в цьому році, якщо я не помиляюсь, є із-за кордону поприїжджали до нас. Оце вже він отримав статус міжнародного, а це вже про щось говорить. У свою чергу провела на конкурс і своїх юних учениць. Дівчатам по 13 років, і сьогодні вони мали нагоду відчути себе справжніми, досвідченими художницями. Ми хочемо дізнатися, як це, коли, наприклад, якісь професійні художники, як вони змагаються, як вони відчувають ці змагання, просто відчути цю атмосферу. Да, і побачити, як інші люди малюють, що вони роблять, як вони це роблять, чи почувствувати їхню цю атмосферу натхнення. Ну а власна імпровізація – це останній етап конкурсу «Срібний мольберт». Конкурсанти мають змогу творити до вечора, а згодом журі оцінять їх роботи. І вже завтра будуть відомі імена переможців. Тож бажаємо їм успіху.